Газ подорожчає для промисловості майже на 20% більше ніж тепер. Доведеться платити за блакитне паливо у листопаді бізнесу. Нафтогаз переглянув тарифи. Наступного місяця тисяча кубів газу коливатиметься від п'яти тисяч гривні до шести тисяч І це без податків та витрат на транспортування. Про причини здорожчання та наслідки зміни цін будемо говорити із енергетичним експертом Геннадій Рябцев спрогнозує розвиток ситуації. Вітаю вас, пане Геннадію, на вас. першому діловому. Отож, нафтогаз піднімає ціну, посилається на те, що здорожчає газ у Європі, звідки Україна імпортує блакитне паливо. Чи справді це так відбувається і чому дорожчає газ? Зараз ціни на газ як для населення, так і для промисловості в Україні прив'язані до так званого паритету імпорту. Тобто існують в Європі певні ринки, на яких цей газ торгується. Цей ринок існує довготермінових контрактів, середньотермінових і так званий спотовий ринок, тобто ринок вільних обсягів газу. Ось саме до ціни на цьому ринку прив'язані ціни в Україні. Для промисловості е, ніяких обмежень немає. Ці ціни визначаються співвідношенням попиту у пропонування, але з прив'язкою, на жаль, до цього самого паритету імпорту. Тобто, це не означає, що, наприклад, промисловість буде, вся промисловість буде отримувати газ за тими цінами, які визначив НАК Нафтогаз України. Угу. У нас в Україні значно більше аніж один. Постачальників газу на оптовому ринку, тому це ціни лише для тих, хто буде купувати газ у НАК Нафтогаз України або користуватиметься його послугами там в інших сферах, якщо, наприклад, і розподілом займається НАК Нафтогаз України. Але коли йдеться про всі інші суб'єкти господарювання, то вони можуть знайти газ і дешевше, і дорожче, це кому як пощастить. А чому на жаль, газ подорожчав? Да, на жаль, ціни е, прив'язані якраз до паритету імпорту і саме на спотовому ринку. Е, якщо подивитися на динаміку спотових цін, ми побачимо, що вони змінюються сезонно. Тобто влітку на вільному ринку газ дешевше, а з початком опалювального сезону газ дорожчає. Максимальні ціни спостерігаються десь. В січні-лютому, наприкінці лютого місяця, зазвичай. І ось ці коливання вони значно вищі, аніж, наприклад, коливання цін в, в сегменті, який прив'язаний до коротко, до середнього і довготермінових контрактів. От якби у нас була був контракт чи у того ж самого «Нафтогазу України з якимось з виробників газу, ну не лише з укргазвидобуванням, так? Але і з компаніями, які видобувають газ або в Норвегії, або в Катарі, або в Сполучених Штатах Америки, або в будь-якій іншій країні, яка експортує газ власного видобутку і продає його на європейському ринку, тоді можна було б казати про те, що ці ціни були трошки нижчими, аніж ціни на вільному ринку. Але е, на жаль, у нас немає е, таких контрактів, точніше, їх немає у НАК Нафтогазу України, і це цілком зрозуміло, тому що е, прив'язуючись до спотових цін НАК Нафтогаз України може отримати більший прибуток, реалізуючи газ з прив'язкою, в тому числі внутрішнього видобутку, з прив'язкою до цих спекулятивних взимку цін, якими вони завжди є. Оскільки впродовж літа ціни знижувалися на цьому ринку, цілком зрозуміло, тому що попиту на газ влітку зазвичай немає, то зараз, коли всі наповнюють свої газові сховища і коли розпочинається сезон найбільшого споживання цього ресурсу, ми бачимо перше зростання, перше за останні 6 місяців. А 20% як ви оцінюєте цей відсоток здорожчання газу для промисловості? Ну, ось, Тут залежно скіль... з чим порівнювати. Якщо порівнювати, наприклад, з опалювальним сезоном 19-2020 років, то тоді газ для промисловості коштував дорожче а навіть на початку сезону. Але впродовж першої половини цього року відбулося суттєве зниження цін на природний газ в Європі. Це зниження перевищило 60%. І е, лише зараз е, котирування пішли вгору і вони набирають е, обертів. На жаль, якщо порівняти е, з, зниження цих цін, е, чи дійшло воно до кінцевого споживача, то ми побачимо, що в Європі дійшло у ці 60% до, промис... до в тому числі для промислових споживачів. На жаль, у нас ми мали і для населення, і для промисловості зниження набагато менших. Розмірів ми бачимо лише там 30 тобто вдвічі менше. А якщо казати про процентні пункти, порівняно з тим, що відбувалося в Європі. Ну от у жовтні газ для промисловості також подорожчав в середньому на 5%, Ось з листопада ще на 20% дорожчає. Де межа? Як ну, ви межі. бачите крайню точку, немає межі постувати? немає межі, тому що ще раз наголошую. Прив'язка відбувається до спекулятивних котирувань. Прив'язка не здійснюється до, наприклад, так, як здійснюється прив'язка цін в Німеччині, в тій ж самі, коли визначається альтернативна ціна, чи вартість альтернативних ресурсів, тобто ціни на газ прив'язані. Чи перебувають в залежності між цінами, наприклад, на енергетичне угілля, або на ціну наутому ціну електричної енергії, або до якихось інших показників, якщо а, йдеться про інші країни Європейського союзу? А наскільки ви прогнозуєте, і чи буде зростання вартості газу для промисловості у буде грудні? Буде зростання наскільки і лише в грудні, і лише в січні, угу. і буде і в лютому зростання. Наскільки не знаю, тому що все буде залежати, скільки ресурсу буде залишатися на цьому самому вільному ринку. Наголошую на тому, що вільний ринок, у цей самий спотовий, на ньому реалізуються надлишки газу, який реалізується за довгостроковими і середньостроковими контрактами. Якщо у якоїсь компанії великого оператора з'являється вільний газ, він пропонує його на ринку. Якщо у цього оператора немає газу, Газу на ринку немає, це означає, що ціни зростають. Наприклад, як зросли ціни е, в тоді, коли у нас була так звана акція прикрути, тоді НАК Нафтогаз України купував у польських операторів газ, який в шестеро був дорожчий аніж в середньому е, на тому ж самому ринку декілька е, місяців тому. Скажіть, будь ласка, зараз будемо із листопада мати найнижчу ціну для промисловості 5861 тисяч гривня. Це без податку та витрат на транспортування. скільки коштує тисяча кубів у наших сусідів? Приміром, польща у наших сусідів Німеччина. Да, у наших сусідів газ коштує набагато дорожче, але тут є пояснення цього до речі. На відміну від України, де ціни на газ для населення нижчі, аніж ціни на газ для промисловості у більшості країн Європейського Союзу, навіть якщо я помиляю, не помиляюся усіх країн Європейського Союзу, ціни на газ для населення вищі, аніж ціни на газ для промисловості. Ці ціни стимулюють споживача до скорочення споживання, але ці ціни перебувають на знову ж таки на тому рівні, який. Відповідає рівню цін інших енергетичних носіїв, тобто енергетичні носіїв в Європі вартують дуже дорого. Але якщо казати про співвідношення вартості енергоносіїв, наприклад, рівню доходів населення, то ми побачимо, що в будь-якій країні Європейського союзу те ж саме населення, ну і до речі, і промисловість теж не сплачує більше ніж 10% Власного доходу за енергоносії. У нас же цей відсоток і для промисловості, і для населення набагато вищий, аніж Ну, відсотків. скільки коштує тисяча кубів для промисловості у сусідній? Ну, країнах? якщо казати, наприклад, про країни про скандинавські країни, то ми побачимо ціни на газ понад 2 тисячі євро за тисячу кубометрів. Це зрозуміло, аж ніяким чином не порівняно з нинішніми. Навіть стінами максимальними, які були в Україні в опалювальному сезоні минулого року, якщо казати про Польщу, то там ціни вдвічі втричі вищі. Знову ж таки, тобто 10-15 тисяч залежно, 000 гривень. Залежно, да, залежно від того, де саме і в яких саме обсягах реалізується газ. Тут слід розуміти, що. А в Європі, в кожній країні Європейського союзу ринок газу, як оптовий його сегмент, так і роздрібний, він дуже розвинений. Це означає, що на, на цих сегментах м, розвинена конкуренція, і завдяки наявності великої кількості компаній, які пропонують ресурс, ціни можуть суттєво різнитися як в межах самих компаній, так і за роком. Навіть е, е, якщо казати про... Газ для споживачів, то його вартість може різнитися навіть протягом одного місяця, причому достатньо суттєво. Давайте повернемося до України, до української промисловості і цього подорожчання. Як на економіку України вплине таке здорожчання для промисловості, і на які галузі промисловості найбільше вплине це здорожчання? Найбільше здорожчання вплине на ті галузі промисловості, які використовують газ як сировину. На жаль, у нас зараз все менше стає продуктів газохімічної промисловості, тобто тих, які використовують ось найкращі з точки зору подальшого органічного синтезу вуглеводень, яким є метан. І це відображається на скороченні обсягів експорту тих. Продуктів, які раніше продуктів хімічної технології, загальної хімічної технології, які раніше становили чи не третину всього експорту в вартісному вираженні, тобто це повари... насамперед добрива і е, все, що стосується, якраз продуктів. Великої хімії, яка так раніше називалася, що це буде означати для української економіки? Для української економіки буде означати зменшення надходжень від експорту. Це по перше. Наскільки? Ну і по друге, один-два відсотка. Ви знаєте, тут буде залежати наскільки зросте вартість газу і наскільки зможуть компанії, які купують цей газ як сировину, адаптуватися до о, о, того м, зростаючого рівня конкуренції, які вони. На собі відчувають в Європейському Союзі, адже ми зараз від'єднані від традиційних для українських підприємств ринків Російської Федерації чи там взагалі СНД колишніх. І тут дуже важко конкурувати, особливо якщо йдеться про якраз продукцію. Хімії, великої хімії, загальної хімічної технології. А якщо казати про ті підприємства, які не використовують газ як сировину, то на них також буде впливати це подорожчання, адже газ, як і будь-який інший енергоносій, є інфраструктурним товаром, тобто його вартість є складовою собівартості. Майже всіх товарів і послуг України, тобто можна зробити висновок, що в Україні відбудеться таке здорожчання різних товарів та послуг. Так, безумовно, це буде одним з рушієв інфляції. Які конкретно не будь ласка, три там товари, які найбільше відчують пересічні українці, громадяни України, які подорожчують через це здорожчання газу mm. для підприємств. Ну якщо йдеться про товари переробні, то це все від полімерів аж до товарів широкого вжитку. Тому що газ є джерелом теплової енергії, джерелом електричної енергії на будь-якому переробному виробництві. Цікаво, що виконавчий директор НАК Нафтогаз Юрій Вітренко у на своїй сторінці у Фейсбуці написав про те, що для України імпортний газ може коштувати дешевше. Давайте заслухаємо. Ціна на імпортний газ для України може бути не 20% нижчою, і для цього навіть не обов'язково укладати контракт між Газпромом та Нафтогазом або іншою українською компанією. Потрібно, щоб Газпром не відмовляв європейським компаніям перенести точки передачі газу на кордон Україна-Росія, і щоб Газпром пропонував СВОПИ іншим газоводобовним компаніям в Російській Федерації, забираючи у них газ всередині. Країни і повертаючи його на кордоні Україна Російська Федерація, таким чином виконуючи передбачену внутрішнім законодавством функцію єдиного експортного каналу, і аби Газпром перестав фактично блокувати експорт газу із середньої Азії в Україну та до Європейського Союзу, Юрій Вітренко, виконавчий директор НАК Нафтогаз України. Отож, здешевшення до 20% може відбутися. Ваші перспективи чи це реально, чи відбудеться таке здешевшення? Ні, не відбудеться, тому що все залежить від доброї волі Газпрому. А той же самий Нафтогаз неодноразово заявляв, що Газпром не є добросовісним постачальником і не є надійним партнером. Або Нафтогаз має змінити свою думку і сказати, що. Потрібно співпрацювати з Газпромами і надалі, і, і на умовах всі... Газпрому На умовах Газпрому, або е, ніякого 20% відсоткового здешевлення не відбудеться. Тому що ну годі сподіватися, що Газпром буде йти назустріч Нафтогазу чи взагалі державі Україна в вирішенні наших з вами проблем, від яких сам Газпром не страждає. Більше того, саме... Ось така політична складова, яка завжди була присутня в відносинах між Україною і Росією в газових газовому питанні. Вона якраз і сприяє тому, що Газпром на всі пропозиції з боку України чи з боку Нафтогазу -нафт звик казати ні. Я не думаю, що щось зміниться в найближчим часом. Дякую, пане Геннадію, за ваші думки та коментарі. Про зміни вартості газу для промисловості із листопада поговорили із енергетичним експертом Геннадій Рябцев спрогнозував розвиток ситуації та наслідки рішення.